Всіх вітаю! Diablo 4 вже на стадії альфа-тестування. Відгуки переважно позитивні. Дата проведення бети Call of Duty Modern Warfare 2 і Warzone 2. Творці PUBG працюють над корейським відьмаком із стероїдним півнем. І новий трейлер Tower of Fantasy. Звичайно, це ще не все. Сідай зручніше, бери смаколики і приємного перегляду. Під час чемпіонату CDL Champs Call of Duty компанія Blizzard повідомила кілька новин про майбутню серії. Дата проведення бети Call of Duty Modern Warfare 2, а саме для замовників на PlayStation з 16 по 17 вересня, відкрита для PlayStation з 18 по 20 вересня, для замовників на PC і Xbox з 22 по 23 вересня і відкрита для всіх з 24 по 26 вересня. Також 15 вересня відбудеться велика презентація по серії, на якій покажуть геймплей мультиплеєра Call of Duty Modern Warfare 2, Warzone 2 та мобільну Warzone, а також поділяться іншими новинами. Call of Duty Modern Warfare 2 вийде 28 жовтня на PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One та Xbox Series. Офіційний канал мультиплеєрного екшену Tower of Fantasy представив новий трейлер гри, в якому показали відкритий світ тайтлу. У ролику герої подорожують, бігають по платформах, борються з ворогами та займаються іншими активностями. В грі можна буде не тільки зустрічатися з іншими гравцями, а й боротися з ними у відкритому світі. Для подорожей світом Tower of Fantasy у гравців будуть різні засоби пересування від мотоциклів до роботів. Гра ззовні нагадує Genshin Impact, але дія відбувається в майбутньому. Грати можна за безліч персонажів із різними видами атак. Звісно, буде кастомізація героїв та спільні активності. Tower of Fantasy вийде 11 серпня на PC та смартфонах. Diablo 4 вже на стадії альфа-тестування. Відгуки переважно позитивні. Розслідувач Bloomberg Джейсон Шрайер повідомив, що Blizzard вже розпочала тестування Diablo 4 у форматі Friends and Family, тож потім її мають оприлюднити для ширшої аудиторії. Гравці поки не можуть ділитися подробицями про Diablo через договір NDA, але Шрайер зазначає, що відгуки здебільшого позитивні. Diablo 4 має вийти у 2023 році, та реєстрація на бета-версію запустилася вже на початку цього року. Також згадки про бету знайшли у лаунчері Battle.net. Коли саме розпочнеться бета-тестування, досі невідомо. Гру анонсували в 2019 році для ПК, Xbox One та PlayStation 4. Після цього студія підтвердила, що вийде версія для PS5 та Xbox Series з підтримкою перехресної гри та збереження прогресу для всіх платформ. У червні продюсер франшизи Diablo Род Фергюсон розповів, що Blizzard планує випускати неймовірну кількість контенту після запуску протягом багатьох років. Це будуть як додаткові косметичні предмети, так і повноцінні сюжетні розширення. Ну, ми щось таке вже чули в Diablo Immortal і отримали таке собі. Пишіть в коментарях свою думку. Південно-корейська компанія Krafton, відома за PUBG Battlegrounds, повідомила, що працює над проектом під робочою назвою Windless. Її описують як амбітну, високобюджетну сюжетну гру, натхненну фантастичною корейською серією книг «Так, що п'є сльози». У ній хочуть показати локації, що запам'ятовуються, і зворушливі історії. Якщо ще простіше, то хочу створити свого відьмака із корейською міфологією. Не лякатися, що це пов'язано з PUBG, не варто. Наразі мета видавця знайти гідну студію для розробки або навіть створити нову, як це було з розробкою The Callisto Protocol, за яку теж відповідає Krafton. На відміну від драконів та ельфів, тут будуть представники корейської міфології та фольклору, такі як духи Токебі. Також планують відтворити стиль корейської народної боротьби з сиром. Компанія попросила голівудського художника Іена Маккейга, який працював над Гаррі Поттером, Месниками та Термінатором, зробити кілька концепт-артів. Виглядає вражаюче і справді унікально. Нещодавно блогер неважливо хто злив у мережу неанонсований консольний білд Stalker Shadow of Chernobyl. Тепер він дав інтерв'ю одному зі ЗМІ, розкривши подробиці про Stalker 2. Наводимо найцікавіші моменти. Блогер заявив, що це не фейк, хоча багато хто так думає. У грі є підтримка геймпада, що було головним аргументом, що це лише фанатський виріб. Нібито немає значення, хто сам створив такий мод, оскільки раніше він уже випустив Darkest Time. Однак ентузіаст пояснив, чому
чому це не так. Просто пограйте у Darkest Time, ви відразу зрозумієте, що технічно він не так просунутий, як консольний порт. У цьому порті, якщо ви відкриєте папку Bin, то побачите, що там всі DLL зашиті в X. В оригінальній грі більше 20 DLL та 1 X, а в порту 5 DLL всього. Все в X зашито. Це означає, що потрібно дуже сильно модифікувати двигун, і я не маю таких навичок. Як це все складно. Також він заявив, що Game World кілька років тому шукала фахівців з двигуна X-Ray Engine, які використовували в першій частині гри, адже Stalker 2 розробляється на Unreal Engine. Нарешті він уточнив, що студія тепер може скасувати порт на консолі, оскільки дані вже злили в мережу. За словами неважливо хто, нова гра створюється з упором на сюжет. На це витрачають багато ресурсів. При цьому технологія швидше за все знаходиться на ранній стадії, адже компанія почала працювати над інтерфейсом Stalker 2 у 2021 році, хоча зазвичай це роблять на початку створення гри. Також блогер заявив, що трейлер на EA був фейком. Наразі студія набирає фахівців для роботи над мультиплеєром, а над самою Stalker 2 нібито трудяться відомі автори модів. Крім цього, немає значення хто, заявив, що студія знову обіцяє багато, але робить мало. Вірити або ні, вирішувати вам. Пахне для мене пустим хайпом. Свою думку пишіть в коментарях. Dying Light 2 зламали через півроку після релізу. Хакерша під ніком Empress оголосила, що їй вдалося обійти захист екшену Dying Light 2. Гра була захищена 15-ю версією Denuvo, а також вбудованими захистами Steam і Epic Games Store. Гра вийшла півроку тому, 4 лютого. Раніше Empress зламала Marvel Guardian of the Galaxy та Far Cry 6, але вже через 8 місяців після релізу ігор. Наступною метою хакерші може стати гра Maneater. Dying Light 2 доступна на PC та консолях обох поколінь. Платний сюжетний додаток для гри вийде у вересні. Starfield не привезуть на QuakeCon 22 року. У другій половині цього місяця Bethesda проведе черговий щорічний івент QuakeCon. Однак, якщо ви очікували, що на заході буде головний реліз компанії на 23 рік, тобто у вас погані новини. Після того, як Starfield перенесла з листопада на 23 рік, Bethesda не показувала нічого нового про гру, крім великої презентації у червні. Фанати чекали, що новину з гри можуть бути на QuakeCon, але судячи з розкладу, Starfield взагалі не входить до списку. Зате пройдуть стріми Redfall і Fallout 76. Крім цього, на івенті поділяться чимось новим: The Elder Scrolls Online Ghostwire, Tokyo і, звичайно ж, Quake. Будуть панелі з цікавими людьми та різні активності для спільності. QuakeCon 22 пройде з 18 по 20 серпня. Втім, втрачати надію остаточно не варто. Можливо, Starfield засвітиться на Gamescom 22 року з 24 по 28 серпня. Starfield вийде на PC та Xbox Series. На сьогодні все. Якщо все сподобалось, пиши в коментарях відео, тисни на вподобайку і підписуйся на канал. Не болій, і зустрінемося в наступному відео.